скульптура розп'яття з в костелі Святого Мартина зі Львова, та якраз яка є в нас в збірці в Національному музеї. Дуже добре поєднана якась така традиція готичного мистецтва, тої такої в аскетичної різьби, і ідея барокового мистецтва, тої в емоційності, того такого в бажання вплинути на емоції глядача там чи віруючого. Липа – це був головний такий матеріал, з якого робилися і різьби, і ікони, свічники, дерев'яні різьблені. Тому що це в наших умовах, тут це є найвідповідніша деревина для різьби. Липа не має чітких волокон, вона є без вузлів, тобто з неї можна доволі просто різати. Стара традиція, та, яка сформувалася в 17 столітті і так викристалізувалася, якщо можна так сказати, на кінець 17 століття. І це маємо тих дуже відомих церковних майстрів, того Івана Рудковича, Йова Конзелевича, Василя Петрановича, там інших, ті, які займалися церковним малярством, спорадично теж і десь по костелах працювали. Ця традиція якби вже потрошки втратила свою актуальність. Під впливом латинських практик, які були щораз помітніші в наших церквах, зокрема в кафедральних соборах, чи в більших монастирях, чи в більших містах, наприклад, актуальнішим був культ Євхаристії, наприклад, так? А це зумовлювало те, що в старі іконостаси вже не пасували. Вони закривали вид на святилище, а для того вшанування Євхаристії потрібно було її бачити. Тобто іконостас мусив бути прозорий, тобто мусили бути ажурні царські врата, низькі іконостаси. І це мусило проглядатися. Це були такі конфесійні, там, релігійні якісь речі, там, зміни в літургії, в літургіці, то, що стосується там унійної церкви, бо на цей час, якраз початок 18 століття, перша половина 18 століття, останні там три єпархії, там Львівська, Перемиська, Луцька, приймають унію якраз під кінець 17-го, на початку 18 століття. І тоді, властиво, теж більше таких західних практик, ну, можна казати, латинських практик, десь попадає до церковного мистецтва. І ті зміни, які вже десь от стають такими відчутними десь від років 20-х, там, 30-х, це от є та тенденція до перейняття певних іконографічних сюжетів з західного мистецтва, стилістичних прийомів. В малярстві це переважає вже олійний живопис, не темперний живопис з олійними лисуваннями, як було там в 17 столітті. І така йде якби переорієнтація на європейське мистецтво. Тобто, очевидно, вона вже має за собою там столітню історію. Він є бароковий майстер. Напевно, йому залежить на якійсь такій драмі, на емоціях. Чудово виражається за рахунок цих складок, нерівно поскладених, там, таких театральних, надмірних, ніби позірних жестах на скульптурах. І це якраз є період, де мистецтво, літургійне мистецтво, церковне мистецтво мінялося, і він є таким маркером, тобто великою мірою символом, але дуже важливим, дуже яскравим. Наш музей при заснуванні містився в соборі Святого Юра, в палатах собору Святого Юра.
От, і тут такий якби фрагмент його історії лишається з нами.